Слава Україні! Це щоденник війни. Від редакції новин «Обозріватель» триває 47-ма доба нашого героїчного протистояння російському геноциду і агресії. Мене звати В'ячеслав Буткалюк і також хочу звернутися до нашої англомовної аудиторії. You can watch our news with subtitles, please check your settings. За офіційними даними ювенальних прокурорів, в Україні з моменту повномасштабного вторгнення постраждало більше 525 дітей. При цьому 183 дитини загинуло та більше 342 отримали поранення. Ці цифри не остаточні, адже у 11 областях продовжують виявляти і ідентифікувати жертв російської агресії. Вже майже 20 тисяч солдат втратила російська армія від початку вторгнення на територію України. Повідомили про це у Генштабі Збройних сил України. Окупанти лишилися без 725 танків. Наші сили знищили майже 1400 ворожих автомобілів, 1923 бойові броньовані машини, 347 артилерійських систем, 154 літаки, 137 гелікоптерів, 111 ракетних систем залпового вогню і 55 систем протиповітряної оборони, а ще 76 цистерн, 7 катерів та 4 оперативно-тактичних ракетних комплексів. Під Золотим атаку відбили, проте ворог обстріляв майже кожен населений пункт на Луганщині. Рашисти штурмували район Золотого, відійшли і почали палити по домівкам в Лисичанську, Сєвєродонецьку, Золотому, Кремінній. На Кремінщині через обстріли зайнялися гектари сухої трави, що додало роботи рятувальникам. Тим часом у Маріуполі за допомогою артилерії і авіації рашисти продовжують штурм території заводу «Азовсталь» і морського порту. На території Донецької і Луганської областей нашими захисниками за минулу добу відбито 4 атаки ворога, знищені ворожі танки, броньована техніка та артилерійські системи. Ще одна ділянка фронту, на якій ворог проявляє свою активність, це Ізюмський на Харківщині. На Ізюмському напрямку триває повітряна розвідка місцевості з метою виявлення позицій Збройних сил України. Для цього противник застосовує безпілотний літальний апарат «Орлан-10». Силами до 2 батальйонних тактичних груп ворог намагався здійснити наступ в напрямках населених пунктів Довгеньке та Дмитрівка. Успіху не мав і відійшов на раніше зайняті позиції. Палало більше 2,5 годин те, що вже сьогодні могло вбивати наших людей. Так у ЗСУ говорять про знищений склад з боєприпасами на Луганщині біля окупованого населеного пункту Новоайдару, повідомив голова Луганської ОВА Сергій Гайдай. Також глава області повідомив, що в безпеку евакуювали більше 600 людей з Луганщини. За його словами, разом з патрульною поліцією, релігійною організацією та волонтерами сьогодні змогли вивезти 65 мешканців Кремінної, 20 рубіжан, 10 попаснян, з Лисичанська та Сєвєродонецька 516 людей. А от у Гірській громаді через обстріли евакуація поки неможлива. Для тих, хто залишається, завезено кілька тонн гуманітарної допомоги – це їжа, ліки і засоби індивідуальної гігієни. Патрульні поліцейські розвозять все це по бомбосховищам. Ірпінь, Ворзель, Гостомель і Бучу з'єднали із столицею. За 5 днів роботи зведено тимчасове місто у Романівці. Повідомив про це заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Протяжність тимчасового мосту 245 метрів, ширина 9. Міст може витримати будь-яке навантаження від легкових авто до габаритних фур і танків, запевнив Тимошенко. В Україну прибули французькі жандарми. Вони допоможуть нашим фахівцям розслідувати воєнні злочини, скоєні російськими військовими на тимчасово захоплених ними територіях. Про це на своїй сторінці у Твіттер заявив посол Франції в Україні Етьєн де Понсен. Франція – перша країна, яка надає таку допомогу, підкреслив він. Також посол зазначив, що вже 12 квітня жандарми мають приступити до роботи. Дипломатичний радник президента Володимира Зеленського, заступник голови Офісу президента, який відповідає за євроінтеграцію, Ігор Жовква повідомив, що Україна зможе вступити в Євросоюз впродовж 3 років. Звісно, це потребує проведення всіх етапів переговорів та проведення реформ, але Україна зможе це зробити, додав Ігор Жовква.
Дякую, що слідкуєте за новинами разом із нашим щоденником. Також до вашої уваги пропоную новий сюжет від Артема Кані. Бачите зображення із матеріалом на вашому екрані. Ну а я з вами побачусь вже завтра. Бережіть себе.